новинами з України. Наразі новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 50 днів українці мужньо захищають свої кордони та зупиняють ворога на кожному напрямку. До перемоги близько, тому працюємо не покладаючи рук та об'єднуємо навколо себе весь світ. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Ситуація на Дніпропетровщині стабільна. Ми під надійним захистом Збройних сил та тероборони, повідомили у штабі оборони області. Сирени лунають, але поки без ракетних обстрілів. Окупантів та ворожої техніки на території немає. Наші військові відтісняють ворога від кордонів Дніпропетровщини і звільняють села на Херсонщині. Тому у громадах, що межують із зоною бойових дій, чутно їхні відголоски. Все під контролем, але мешканцям слід бути обережними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без жодного обстрілу, без прильоту, все під контролем Збройних сил України. Наші громади, всі 14, виконують поставлені задачі військовими на відміну, як одна велика родина. Всім дякую. Дякую також нашим волонтерам, які працюють, не покладаючи руки, забезпечують додатковим усім необхідним нашим військовим. Все добре, все під контролем. Майже сотню снарядів ліквідували в селі Мала Костромка на Дніпропетровщині. Таку кількість боєприпасів знешкодило сапера за один день. Про це повідомив Зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Наразі від вибухонебезпечних предметів звільнили третину села. Роботу продовжать і найближчими днями, адже на території залишилось чимало російських подарунків. Нагадаємо, Зеленодольська громада межує із Херсонською областю. І через близькість до району активних бойових дій у деяких селах багато снарядів та залишків від них. Тому і очільник громади, і фахівці закликають не чіпати підозрілі предмети і не наближатися до них, а зразу викликати ДСНСників. Зло має бути покаране. У чат-бот «Є ворог» у Дія надіслали вже 31 повідомлення про катів, що чинили звірства в Бучі, Ірпені та Гостомелі. У них докази, що допоможуть покарати винних у геноциді українців. Нагадаємо, кілька днів тому у застосунку додали розділ, куди люди можуть повідомляти про покидьків, що грабували, гвалтували та вбивали мирних жителів передмістя Києва. Якщо ви свідок чи жертва, надсилайте інформацію у «Є ворог» – прізвище та ім'я окупанта, військовий підрозділ, його дії, а також фото чи відео. Щоб передати дані, треба перейти в «Є ворог» із головного екрану в застосунку «Дія». Одні знущалися та вбивали українців, інші їм допомагали. На Дніпропетровщині поліція затримала зрадника, який співпрацював із ворогом у Бучі. 62-річний мешканець Кривого Рогу приїхав туди у лютому 2022-го. Із перших днів російського вторгнення перейшов на бік окупантів. Разом з ними патрулював, облаштовував вигідні вогневі позиції, агітував місцевих до покори і прийняття руського міра, погрожував їм вбивством і здавав ворогу позиції українських військових. Під час обшуків у зловмисника вилучили речові докази, що свідчать про співпрацю з армією РФ. Фігуранту вже повідомили про підозру в державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. Вручаю вам підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто вчиненні державної зради, діянні умисно вчиненому громадянином України на шкоду суверенітетові територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності державній, економічній чи інформаційній безпеці України, а саме перехід на бік ворога в період воєнного стану. Познайомтеся, будь ласка. Даного чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме в державній зраді. Санкція статті передбачає 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Величезна колекція фікусів, бальбазіанський банан, орхідея, котячий кіготь та інші. Для викладачів та співробітників кількох університетів, які переїхали до Дніпра через активні бойові дії на своїх територіях, влаштували екскурсію ботанічним садом ДНУ. Там зараз понад 3 тисячі рослин, тільки в оранжереї, та сотня квітів та кущів просто неба. Саме цією красою дніпряни намагалися хоч на мить відволікти переселенців від пережитих жахів. Разом з освітянами милувалася красою і знімальна група відкритого. Це переважно тюльпан кауфманів. Закінчують квітувати гібридні крокуси.
Ви бачите, тут у нас є невеличка колекція, ось жовтий крокус, це крокус золотавий. Родина Дніпровського національного університету поповнилася. На час війни заклад гостинно прийняв до себе викладачів із Слов'янська, Горлівки та Сєвєродонецька. Вони розпочнуть другий семестр на базі нашого вишу. Східноукраїнський національний університет імені Даля та Донбаський педагогічний університет. Кількість людей на сьогоднішній день нараховує близько 150 чоловік. Це перший університет і більш 150 людей – це другий університет. Сьогоднішній захід ми хочемо дати якийсь свіжий ковток повітря, щоб відволікти людей від подій, які відбуваються сьогодні на території України. Загалом понад 300 людей прийняв на своїй базі Дніпровський виш. Для переселенців облаштували місця для роботи та надали місця у гуртожитках. Дорога, як правило, страшна, дуже люди бояться. Мені в день поступають до сотні дзвінків, тому що вони сьогодні хочуть виїхати, але потім дзвонять, що вони не можуть виїхати, перевозчики відмовляються. Через обстріли просто відмовляються відмовляти людей, але евакуація продовжується. Кожен, хто прийшов на екскурсію, насолоджувався красою ботсаду та уважно слухав про кожну квіточку. Вперше потрапив сюди і мешканець Слов'янська Олександр Журавльов. Він разом з родиною приїхав до Дніпра. Увидів, глаза у мене розширились. Так. Я такого, таких рослин, почти, більшість, звісно, не бачив в своїй житті. Так? І от хоча мені вже 80, так, рот розкриваю і смотрю. А от пані Наталя – співробітниця Східноукраїнського національного університету імені Даля. Приїхала з колегами із Сєвєродонецька. Каже, зараз їй тут спокійно та сподівається, що зовсім скоро над рідним містом замайорить український прапор назавжди. В Луганській у мене залишився свій дом. И сегодня я тут отдыхаю душой. И в первую очередь, вы знаете, вот очень хочется куда-то приложить руки, правда. И сегодняшняя экскурсия просто что-то неперевершила. Вы знаете, я б, наверное, скупила бы все цветы вашей оранжереи и высадила бы их. Під час екскурсії гості відвідали ділянку квітучих рослин, тепличний комплекс та дендрарій. А ще поринули у тропічний ліс оранжереї. Це в нас фікус маленький, фікус пуміля. Да. Це один з видів саме баньяну. Загалом 2 години просто неба. У ботсаду, запевняють, такі прогулянки однозначно підуть на користь гостям. А за бажанням можна ще й придбати майже будь-яку квітку. Та все ж запевняють, аби розгледіти всю чарівність рослинного світу, відвідати ботанічний сад треба не один раз. Є рослини, які квітують, наприклад, взагалі осени. Наприклад, гамамеліс віргінський або відьмінгоріг. Є, які квітують в кінці зими, такі як гамамеліс, наприклад, проміжний. Або, наприклад, чимерник чорний, чи підсніжник Ельвіза, чи підсніжник Слачити, чи підсніжник звичайний. Тобто у кожної рослини є свій фенологічний ритм розмитку. І тут, якщо ти приходиш, то, звісно, завжди щось новеньке побачиш. Тобто потрібно відвідувати щонайменше наш ботанічний сад десь раз 9 протягом року. Викладачі ДНО обіцяють надалі підтримувати колег-переселенців, влаштовуючи різноманітні заходи, аби ті хоч на мить забулися від пережитого жаху. Мирного неба над головою всім нам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Іспанська Україна. Іспанське містечко Фуентес де Андалузія на час пасхальних свят змінить назву і стане Україною. На тиждень з 10 по 16 квітня вулиці містечка перейменували в Київ, Харків, Маріуполь, Херсон та Одесу. Таким незвичним способом іспанці вирішили підтримати нашу країну в нелегкий час та показати, що вони разом з українським народом. Це була остання інформація на цю годину. Більше на нашому сайті та у соцмережах. Сюжети на Ютуб. Долаймо ворога разом на всіх фронтах. Мужності нам та сили. Вперед до перемоги. Все буде Україна.